І наступне законодавство, як виявляється, гірше попереднього. Чому так сталося? Мені здається, що причина тут полягає в тому, що на початку нашої незалежності конституційна і інтелектуальна ідеологія в державі формувалася за рахунок представників західної ідеології, а економічна ідеологія за рахунок представників східної. І зрозуміло, що за 20 років ми не вирішили головне питання для нашої держави – питання власності. Тому і корпоративні, і юридичні більшості, які формувалися за закритими партійними списками на місцевому рівні. Член партії регіону Михайло Левченко заявив, що виявляється 37-38 рік, в якому загинули під час репресій десятки тисяч бувших жителів Радянського Союзу, нічого виявляється смішного не сталося. Це все відбувається на фоні масових арештів в Україні. Як відомо, скасовувати вибори в місті Києві. Це теж ініціатива партії.
очевидно, що вони помилилися, коли от півтора місяця назад заборонили симпатії приймати участь. Це було антидемократично. Зараз наче це виглядає демократично, але фактично я хочу звернути вашу увагу, що мета це не демократичні перетворення по покращення цього закону, а просто покращення своєї ситуації на виборах, бо рейтинг партії регіонів різко і швидко падає по всій Україні, а особливо в центральній Європі. Шановний голово, шановні колеги, особисто у мене таке, знаєте, абсолютне відчуття державю. Я пригадую літо минулого року, коли кілька позачергових сесій спеціально скликали заради того, щоб вдосконалювати закон про вибори президента України. Хоча жодного відношення фракції парламентських до виборів президента, які приймали не було. І це спричинило серйозну серйозну хвилю обурення в парламенті. В суспільстві, зважаючи на ці обставини, парламент був змушений позачерговою сесією змінювати ці правила. Те саме відчуття зараз. Просто я не розумію, для чого наперед апріорі спеціально виписувати такі норми, які зрозуміло, що можуть бути піддані серйозній критиці як в середовищі українського політикуму, так і в українському суспільстві, і вже зараз навіть за межами України. Ну просто знаєте, вже є така практика, так склалося вже в генах політичних, окремих політичних сил такого роду практика, і вони відмовитися в неї апріорі не можуть. Зважаючи на ці обставини, який сенс зараз змінити цих, скажімо, як на мене, досить косметичних змін, якщо ми навіть не торкаємося в основні фундаментальні порушення Конституції, які місяці в чинному законі про вибори депутатів міських рад, місцевих закладів сільських голів. Іде мова в першу чергу, що зараз голосування на місцевих виборах тільки узалежнюється від рішення місцевої організації партії. Вдумайтесь, навіть якщо ти є вірним партійцем, навіть якщо ти хочеш йти, то ти просто-напросто повинен дочекатися рішення місцевого осередку, які можуть такі рішення не прийти, з яких справних суб'єктивних, навіть не політичних причин. Що грубо порушує відповідно статтю 36-38 Конституції України. А я нагадаю, що ставлю на цю хвилину відповідно самовисування, ще на попередньому законі в міських головах було. Більше того, зараз в цьому законі взагалі вводиться норма, яка грубо порушує Конституцію втретє. Іде мова про те, що в чинній Конституції і навіть в чинному законі є норма, що депутатом місцевої ради і сільським селищним головою може бути особа, який виповнюється 18 років на день виборів. А автори законопроекту пишуть, що такій особі має бути 18 років на час висування, тобто за півтора місяці до виборів. З яких мотивів зумисно зараз це вкладається заміна, відміна, я не розумію. Може хтось потім буде через Конституційний суд волати, що такого роду конституційні речі потрібно відміняти і скасовувати закон, не знаю. Тому, зважаючи на ці обставини, вважаю, що до другого читання цей законопроект, якщо він сьогодні буде прийняти, має бути радикально змінений з точки зору конституційності. І тут варто, в першу чергу, дослухатись до висновків головного юридичного управління, яке ще на попередньому етапі абсолютно вірно зафіксувало їх в своєму висновку. Дякую. Партія «Запорізьких вітчизни». Шановні колеги, шановні наші виборці, я звертаюсь до вас тими словами, якими закінчив Руслан Князевич. А він закінчив тим, що каже, поверніться до зауважень головного юридичного управління, які давалися до вичитування. Я всіх маю перед собою, і головне з них це було, що парламентська асамблея Ради Європи ОБСЄ неодноразово звертала увагу на неприйнятність обраної моделі пропорційної виборчої системи в Україні за закритими партійними списками, яка позбавляє виборців будь-якого можливого впливу на списки, веде до появи слабких партійних корпорацій, а я добавлю, веде до корупції, до безвідповідальності і веде до того, що кожного дня все стає гірше життя. Через це основна моя пропозиція є про відкриття списків, про надання народу, громадянам України право самим визначати місце в списку тієї політичної сили, того кандидата, за якого вони віддають свої голоси. Або право просто підтримати цей список без зміни в редакції тої організації партії. Цього ключового моменту, яке робилося і зауваження до статті 2 проєкту, яке було, на жаль, на превеликий, ніхто не змінив.
закон. Такої особи, яка висунута кандидатом у депутати на домандатному чи домандатному мажоритарному виборчому окрузі, кандидатом на посаду сільського, селищного, міського голови, не може одночасно бути висунуто в будь-яких інших одномандатних, одномандатних мажоритарних виборчих округах з будь-яких місцевих виборів. Цим самим встановлюється заборона для балотування однієї особи до кількох різних представницьких органів. Це не враховує і протирічить рішення Конституційного суду України, рішення від 6 липня 99-го року, номер 7РП-993, де розтлумачено, що положення частини 1 статті 38 Конституції, на яким громадяни мають право вільно обирати і бути обраними до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування, треба розуміти так, що громадянам України надано право вільно бути обраним до будь-якого органу державної влади, зокрема до Верховної Ради, до органу місцевого самоврядування, сільської, селищної, міської, районної ради, а також бути обраним міським головою, селищним головою. Але реалізувати нам буде представницький мандат громадянин може тільки в одному з цих органів. Оцю різницю між правом приймати участь і реалізацію мандату автори закону не зрозуміли. Я хотів би, щоб вони це зрозуміли. Також треба виключити положення про те, що мери мають йти обов'язково від партії. Це без... Я завершую, шановні народні депутати, і закликаю вас до того, що якщо ми вже пішли, шановний Володимир Михайлович, на те, що зібрали сесію, давайте допрацюємо і випрацюємо всі зауваження, які були, і фактично дамо нову редакцію цього закону. Але тоді неможливо буде проведення виборів 31 жовтня. Вони тоді мають пересуватися. Я буду голосувати за всі демократичні законопроекти. Дякую. Відбудеться процес голосування. Оголошується перерва.